подарунком для військових на Сході став позашляховик, який придбали для армійців підприємці з Бердичева. Навколо цієї доброї справи об'єднав їх міський голова. Долучилися до купівлі автівки, швейна фабрика та хлібзавод. Вестимуть позашляховик у Донецько-Маріупольському напрямку самі військові з танкової окремої бригади. Для цього один із них приїхав до міста на декілька днів. Машину, розповідають підприємці, з Німеччини. В Україну її пригнали завдяки Ігорю Дробишу. Це така потужна дизельна машина, це внедорожник, який не боїться дороги, поганої дороги. Ну, хто фахівець в автомобілях, розуміє, що це якраз та машина, яка користується попитом в зоні АТО. Завдяки моєму товаришу Сергію Ліпінському ми двох поїхали в Німеччину і придбали цей автомобіль за кошти хлопців, які для того, щоб передати його для нашої армії на передову. Проблем з розмитненням не було, було переданий лист СБУ Волинської області на митницю, і автомобіль без перешкод перетнув кордон, український кордон. Військові вдячні такій допомозі, адже наголошують, без позашляховиків у зоні АТО неможливо нести службу. З цими машинами більше можливостей. Там, де ми зараз знаходимося, там без такої машини там нічого робити. Просто якщо там, допустимо, обикновенний легковий автомобіль, він там не справиться з поставленими задачами. Треба для перевозки розвідгруп і так далі, і тому подобне. Учитывая те, що ми просили іменно мера Василя Константиновича, він сплотив вокруг себе предпринимателей, це саме. Ми єдине висказали свою просьбу о том, щоб це була дизельна машина, тому що, чесно говоря, може, це не треба буде потім показувати, але з бензином у нас там напряженка. Дизельне топливо у нас танки всі на дизтопливо, тому заправити цей автомобіль значительно проще, ніж бензиновий. Про те, чи потребують армійці таких машин ще, Олександр говорити не воліє. Адже, каже, нагліти не дозволяє совість. Пропозицій було багато, але вже більше не можна, мабуть, нагліти і заказувати ще щось. А так армія нуждається по-прежньому. Орієнтовно автівка відправиться на передову 19 серпня. На неї, зазначив військовий, уже чекають.